купив 1000 монет по $1, продав 1000 монет по $10, заробив $9000 за 1 годину. Всім привіт! Ви на каналі Лінивий Криптоінвестор. Сьогодні ми поговоримо про те, як мошенники і скамери розводять неосвічених криптоентузіастів на гроші. Напевно, кожен з вас вже чув про таку штуку, яка називається Pump and Dump. Сенс в тому, що якась людина збирає групу людей, наприклад, 10 тисяч, 100 тисяч людей, і дає сигнал цим людям на покупку якоїсь монети, тим самим вливаючи в ринок великі об'єми і тим самим роблячи штучне зростання ціни на монету. Люди, які купили цю монету на початку пампа, мають змогу продати цю монету дуже дорого на піки пампа. І здається, що тут все повинно працювати. І це дійсно працює, але це працює не для вас. Не для тих, хто купляє цю монету, а для тих, хто створив цю монету. Сьогодні розберемо невеличкий приклад того, як нас розводять на гроші. В інтернеті дуже багато подібних каналів, які нібито пропонують підписникам своїх груп надвідсотки. Це типу інсайдери, які вкидають в чат назву монети, яка коштує дуже дешево, там 20 центів, 50 центів, 10 центів. І просять своїх підписників купувати цю монету, як я і казав раніше, тим самим маніпулюючи ринком і піднімаючи вартість цієї монети на ринку. А потім нібито продати її задорого і заробити гроші. Як то не дивно, подібні групи рекламуються як нескамні проекти в Фейсбуку, в Інстаграмі, в Тіктоку. І казалось би, що модерація не повинна була б пропускати такі групи на рекламу, тому що користувачі соціальних сіток зазвичай вірять рекламі, яка там рекламується. І, наскільки я знаю, доволі складно рекламувати скамний проект в тому ж самому Фейсбуці. Але люди, які цим заробляють, для них це цілий бізнес. І тут все зроблено дуже ретельно, так що звичайний модератор того ж Фейсбуку не зможе зрозуміти, в чому прикол, чому ця група є скамом. Тому що кожного разу всі дані про монети, які пампились, видаляються. І залишаються тільки пости з тим, що всі довольні, всі заробили, всі катають на крутих тачках, понакупували собі островов в Тихому океані і таке інше. А реальних постів, по яким можна зрозуміти, що це скам і це був злочин, в групі скамера не залишається. І так, давайте розберемо простий приклад того, як це працює. Наприклад, ви перейшли по рекламі з Інстаграмі в подібну групу, підписались на неї і бачите такий пост, що завтра ми плануємо великий памп. Поки що не зрозуміло на якій монеті, але зрозуміло, що це буде монета з парою BNB. Одразу відповім, чому BNB, тому що розвести людину на крипту набагато простіше, якщо це мережа BNB, тому що в BNB дуже маленька плата за газ, плата за комісії, на відміну від мереж на ефіріумі. Тому тим самим приваблюючи більшість людей, і ви чекаєте, коли ж буде назва цієї монети. Потім ви бачите, що в цієї групи ви виклали пост і кажуть, що давайте рівно в 18:00 годин почнемо купати монетку, наприклад, INL. Це приклад монетки, яку вже пампили, почали її пампити на ціні десь біля 30-40 центів. На сайті PancakeSwap є група, яка називається New PancakeSwap Listings. Тут можна побачити, що в день на PancakeSwap ліститься переважно, до речі, в мережі BNB Smart Chain дофіга різних монеток. І тут можна взяти і пошукати цю монетку. Ось вона. Вона була залістена 5 травня в 20:39. Залістив її саме мошенник, який потім шукає людей, щоб забрати з вас ваші гроші, запампити цю монету, і потім ви б не змогли вивести прибуток назад. Суть в тому, що якщо перейти на графік цієї монети на покоїні, можна побачити в вкладці Buyers, що цю монету тільки купували на якусь частину грошей. Бачимо, що хтось купував на пару доларів, щоб перевірити, чи взагалі це працює. Хтось купував вже там на 50-100 доларів, хтось вже купував на повну котлету, що в нього було. Навіть на $1000 бачимо, хтось купував. На вкладці Buyers ми можемо побачити список людей, хто заплатив реальні BNB монетки за те, щоб купити цю монетку, INL монетку. А на вкладці Sellers можна побачити, хто навпаки продав монетку INL за BNB. І тут ми бачимо, що жодної людини не продало. І жодної людини не продало цю монетку не тому, що не хотіли, а тому, що смарт-контракт цієї монетки написан таким чином, що в ньому нема функції на вивід, є функція тільки на ввід. І в цьому і сенс того, як працюють мошенники пампами і дампами. Вони просто мають свою групу, яку штучно наганяють якусь кількість людей. Як ми бачимо, тут 12 тисяч
тисяч підписників. Неосвічений користувач підписується на цю групу і думає, що ага, тут багато людей, і скоріш за все можна і перевірити, мало ли це вдруг правда. Може навіть подивитись, що якась монетка дійсно пампиться, потім спробує вкласти сюди свою якусь кількість грошей і зрозуміє, що вивести цю монетку він не може, тому що смарт-контракт цієї монетки збудований таким чином, що її можна тільки купити. І профіт тут дійсно можна отримати, але якщо ви на стороні скамера, а не на стороні звичайного криптона, який купив монетку, яку пампять. Ніколи взагалі не ведіться на ці розводи, думайте своєю головою. Навіть якщо ви вирішили все ж таки ризикнути, то дивіться взагалі, чи є в монетці якась ліквідність і якийсь рух по ринку. Не тільки купівля цієї монети, а ще й продаж. Тому що якщо ви побачите, що продажу взагалі нема, або продаж є, але дуже великими котлетами, тобто ми бачимо, що, наприклад, купляють там на $50-10, а виводять по 3 тисячі, по 10 тисяч, то це теж признак того, що купляють цю монетку реальні користувачі, такі як ми з вами, а якраз таки виводять гроші користувачі, які створили цей смарт-контракт, всередині якого є експлойт, який дозволяє саме власнику цієї монети виводити всі гроші, які звичайні користувачі влили в цю монету. Ось так це працює. Ще можна поржати. Я заради цікавості писав адміністратору групи, яка займається розводом людей, і казав йому, що я купив цю монетку, але вивести її не можу. В чому, мов, проблема? І уявіть собі рівень розводу, що тобі ця людина відповідає так, що ти це навіть не зможеш пред'явити як факт мошенника, тому що він сам такий здивувався, типу, що ви не можете вивести цю монету? Типу, це реально дуже странно. І потім такі люди переходять на інший рівень, типу, а як багато ви заінвестували? І я йому кажу, мов, я заінвестував небагато, всього $50, тому що в мене було небагато, типу, грошей. І він продовжує далі вас дурити. Він каже, о, я, типу, сконтактувався з саппортом PancakeSwap, що, в принципі, вже дуже дивно, тому що PancakeSwap – це децентралізована біржа, це не Binance. Щоб, типу, вони допомогли вирішити проблему. І далі продовжується розводняк, що, типу, памп працює тільки, якщо ви інвестуєте в нього мінімум 1 BNB. Уявіть собі рівень офігівшості. І психіка людини працює таким чином. Чому ми купляємо лотерейні квитки чи віримо в чудо? Тому що ми завжди думаємо, а що ж, а мало ли це змінить моє життя? І такі відповіді можуть підштовхнути людину, яка не контролює свої емоції, на те, щоб наступного разу дійсно закинути 1 BNB і типу заробити на цьому гроші. Тому не ведіться на це, будьте самокеровані, задавайте собі критичні питання, а чи дійсно мене зараз не розводять? І взагалі ще раз кажу, якщо ви все ж таки хочете заробити в крипті, найпростіший спосіб – це просто інвестувати, докупляти, усередняти і тримати. Той самий біткоін, той самий ефір. Це найпростіший спосіб. Не ведіться на подібні проекти, як Pump і Dump. Це 100% варіант, як можна втратити всі свої активи. І я йому продовжую писати, що типу, ні, ви брешете, і навіть намагаюсь людині пояснити, що рівень його офігівшості такий, що через нього може статися так, що навіть людина залишиться не з чим. Бо, як правило, в такі розводи дуже сильно вірять люди, в яких і так вже ніфіга нема, і вони думають, або все втрачу, або зароблю. На жаль, по статистиці це так. І знову ж таки ми бачимо, що людина не ведеться. І ця людина продовжує з вами спілкуватись так, нібито він до вас позитивно налаштований. Він пише тобі, друг, я розумію, що це, типу, дуже все складно, але от на наступному пампі ти точно заробиш. Тим самим вкладаючи вам психологічно знову думку про те, що, типу, блін, а може спробувати, може дійсно треба 1 BNB, може це не розвод і це дійсно працює. Так от, майте на увазі, що навіть якщо ви вирішили все ж таки спробувати себе в пампі і дампі, то перше, в чому вам треба переконатись, це в тому, що ця монета, яку ви купуєте, дійсно волатильна, в ній дійсно є споживачі, які її купляють, які її продають. І на вкладці Sellers дійсно є якась активність, жива активність живих людей, де можна побачити, що ця монетка реально циркулює, а не просто її хтось купляє заради того, щоб вкрасти у вас всі гроші. Отаке коротеньке відео. Ще раз дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити свої вподобайки, пишіть свої питання в коментарях, підтримуйте україномовний контент і не забувайте, що досі, на жаль, в нашій країні йде війна, тому по можливості спочатку донатьте на Збройні Сили України, а потім вже криптоінвестування. Все буде Україна. Пока!